Вітаю вас, друзі! 31 жовтня на календарі, кінець місяця. Сьогодні таке свято. Свято, яке, Олечка, свято? Сьогодні Хеллоуін. Хеллоуін. Або передень всіх святий. Ну, або так. Ввечері на вас чекають різноманітні там гуляння і так далі. Але сьогодні зраночку на вас чекають цікавенькі новини, які для вас підготували неперевершена Ольга Топольницька. Неймовірний Ігор Хлань. Дякую, дякую, дякую. Так, розпочинаємо, як завжди, за традицією з цього дня, що трапилось в історії і так далі. Повернемося до історії і до всього іншого. Спершу повернемося до Хеллоуіна безпосередньо. А ти знав, що от всі вважають, що Хеллоуін – це американське свято, правда? Ну, ти ж теж так. Ну, в принципі. А ти ж теж так. Типу я один такий, і ти ж теж так. Ну, насправді так, так, так. Але ні, всі, і в тому числі ти, виявляються неправі, тому що Хеллоуін – це європейське свято, яке потім перейняли американці, під шумок зробили своїм святом. Під який шумок, цікаво просто. Так, і зробили своїм святом. І тепер все ж таки Хеллоуін повертається на європейські простори, в тому числі і до України, тому що зараз Хеллоуін дуже широко відзначається і цінується. Ти будеш сьогодні ходити в різноманітних страшних? А ти який костюмчик хотів би одягнути? Я не знаю. Чесно, мабуть, я цього року не буду відзначати. Чому? Тому що я зазвичай роблю це зі своєю другою половинкою, а в неї інші плани, в неї немовля. Ну, у неї, в тебе теж. Ну, в будь-якому разі, святкуєте ви чи ні, але все ж варто святкувати, тому що це унікальна можливість переодягнутися і бути собою. Ще, між іншим, сьогодні означається ще кілька свят. Міжнародний день Чорного моря сьогодні. Серйозно? Так, міжнародний день Чорного моря. Прям наш український день такий. Так, і в наш тому числі. Ну, і трошки турецький, тому що Чорне море там вже ж... Воно ж з іншого боку Турцію омиває. Так, це свято було створено, засновано для того, щоб люди задумались над тим, як вони поводять себе з природою, з морями чорними, з морем чорним. Їх же декілька. З морем чорним, зокрема, під час відпочинку. Також сьогодні в ООН відзначається Всесвітній день міст. Взагалі міст? Так. Чи міст в плані «Девочка, який красивий міст». А ти знаєш, що ще є такий дезодорант міст? Не знав. Так. Ну, я не думаю, що визначає саме день дезодоранту. Я думаю, що день в плані міст. Так. І ще сьогодні іменини. Як завжди, щодня визначаються іменини. Злата, Йосип, Марина та Семен сьогодні іменинники. В тебе є знайомі Семени? Ні. А Йосипи? Ні. В будь-якому разі, якщо вас звати Злата, Йосип або Семен, ми вас вітаємо з днем. І Марина, так. Ми вас вітаємо з днем Янгола. Це ваш день. Щоб знали. Так. І ще кілька слів, що цікаво трапилося цього дня в історії. В 1892 році була опублікована книга «Пригоди Шерлока Холмса» Артура Конан Дойля. Так. А у 1975-му англійська група Queen випустила один із найвідоміших своїх синглів. Наприклад? «Богемська рапсодія», ага. Так, який у списку 500 кращих пісень за версією журналу «Rolling Stone» займає 166 місце. Непогане місце. А 10 років після того, у 85-му році, в США з'явився гурт «Арія». Так. Та сама «Арія». «Надо мною тишина». Так, і десятки інших пісень. «Небо пальне, як ні». Ну і так далі. Це все? Ні. Давай. У 1941-му на горі Рашмор в США завершене спорудження найбільшого пам'ятника світу – 18-метрові голови чотирьох президентів. Пам'ятаєш, як їх звати? Так, не будемо озвучувати. Вашингтон, Джеферсон, Рузвельт і Лінкольн. Я з язика зняла, хотів сказати якраз це все. А ось тепер я завершила розповідати. А я тобі скажу наступну новину. Ти коли-небудь пригала з мосту? Ні. Я, насправді, дуже скептично цього ставлюся. Ну, я б не стрибнула. Ну, в плані, там, банджампінг або роупджампінг. Ні. Знаєш, я не боюсь висоти, але знаєш, що я боюся? Я розповім, чому я не пригаю. Я займаюся таким видом спорту. Знаєш, чому? Тому що мені здається, що якщо буду летіти, ось цей трос, що буде спускатися зі мною, він може обвитися навколо мене. Ага, ти так думаєш. Я, насправді, одного разу пригав з роупджампінгом. І всі це бачили.
Так, в костюмі Бетмена я це робив. Так, це було в програмі. Це було дуже прикольно, насправді. Я до чого веду? Тому що зробили певний рекорд з прыжків банджампінгу. Не банджампінгу, а роупджампінгу. Саме роупджампінг. Є відмінність просто між банджампінгом і роупджампінгом. Коли банджампінг, ти пригаєш вниз і тебе підкидає вверх. Та. Типу, ти вільне падіння вниз і... А роуп-джампінг – це маятник. Це маятник. Так, ти по маятнику пригаєш. Коротше, 245 чоловік стрибнули з мосту, тим самим встановивши світовий рекорд. Одночасно, так, можна подивитися на відео, як це все було. Дивися зараз, без коментарів просто. Ага, ні, не без коментарів зараз. Підготовка, так що коментую. Поки що коментую, тоді так. Представники книги рекордів Гіннеса зареєстрували наймасовіший стрибок з мосту. В ньому взяли участь чоловіки та жінки з міста Гортоландія поблизу Сан-Пауло. Це Бразилія. Так. Дивись. Ух. Клас. Ого. Просто. 245 чоловік стрибнули з мосту одночасно. Роумджампінг, як я і казав, це маятникова система. А мені здається, що наш міст більший за цей, правда? Наш, так, звісно. Так. І ну, якби в нас в Житомирі вирішили встановити такий рекорд, то ми б зібрали більшу кількість людей, правда? А ти маєш на увазі, що він більший в ширину, так? В довжину. Так. Я думаю, що можна було. Так, він і в висоту вищий. Так. І це виходить, що ми, житомиряни, можемо побити цей рекорд. Можемо. Нам треба назбирати всього-навсього 246 людей, щоб вони стрибнули масово з мосту, і це все треба. Варто зазначити, що група побила попередній рекорд масового стрибка за участю 149 учасників. Майже в 100 разів, 100 людей бажаючи. Майже так, да. Серйозно. Насправді це прикольно, мені здається. Можливо. Трошечки стрьомно, чесно, стрьомно. Мабуть, ну, я з власного досвіду скажу так, що страшніше за все це перелазити через перило оце от на мості і стояти ось так. І коли тобі вже інструктор каже: "1, 2, 3, стрибай", ти... А про що ти думав, коли летів? Ну, розумієш, вільне падіння, воно було секунди три, я навіть не встиг нічого там здумати. Було так приблизно, і все. І все, я як на маятники коливаюсь. Ну, ще раз хочеш? Звісно, це прикольно, насправді це прикольно. Тоді збирай бажаючи. Якщо я впевнений, а я впевнений в тросі, в страховці і так далі, то без проблем. То збирай бажаючи їх і будемо... 246 людей, і ми поб'ємо світовий рекорд. 245 лишилося. Так, я вже за. Я пас. Олька в нас трошечки боягузька. Я просто... В цьому плані. Ну, гаразд. Ну, добре, в цьому плані я можу такого не назвати. А ще, це ж виявляється, я ще боюсь клоунів і пауків. Тебе прям цілий набір. Так, набір фобій. Можливо, з часом я ще більше дізнаюся. Ми будемо за допомогою наших ранкових ефірів, ми будемо слідкувати, які ще фобії є у нашій Олечки. Так, гаразд, а продовжуй. Давай поговоримо про мультсеріал «Ли». Ну, давай. Полюбляєш «Сімпсони»? Так, ну, не те, що прям фанат, але дивився. Всі сезони? Ні. Ні. А я переглянула всі, і я сама, між іншим, помітила ось таку річ, про яку я зараз розповім. В мережі виклали цікаву підбірку, присвячену популярному мультсеріалу «Сімпсони». Творці мультика полюбляють фантазувати на тему майбутнього, і все ж багато що збулося з того, що вони показували в стрічках. Йдеться повідомлені про що? Ті чи інші події, які показували в різних серіях, через деякий час відбувалися і в реальності. Те ж саме стосувалося різних пристроїв, яких не було на момент виходу серії, але незабаром вони з'явилися. Якісь провидці створюють цей серіал. Зокрема, у мультфільмі фантазували, що мультимільярдер Дональд Трамп стане президентом США. Так і сталося. Так, і сталося так. В одній серії спрогнозували, що в Греції станеться економічна криза. Є таке. Присудження Нобелівської премії економіки Бенгту Хольмстрому пророкували, воно так і було, присудили цьогоріч премію. Нічого. Перемога Німеччини над Бразилією в Кубку світу в 2014 році. Це було мультсеріал «Сімпсони», і через кілька років це сталося насправді. Слухай, насправді там виявляються якісь пророки. Так, навіть епідемію... Сценаристи-пророки такі, знаєш. Навіть епідемію вірусу Еболи спрогнозували, і воно зараз та, є таке. Отак. І ще, по суті, ще більшість інших фактів
що показали мультфільми, що нафантазували, воно все і трапилося. Mm-hmm. Цікавенько. В мене, я от зараз тільки помітив, що в мене новини пов'язані зі стрибками різноманітними. Захотілося тобі стрибати? Про роуп, джампінг розповідав. А зараз новина про те, що в США 94-річна бабуся стрибнула з парашутом. Уявляєш? 94 роки. Ось, дивись на відео, просто. Жінка з Пенсильванії відзначала свій день народження, 94-й день народження, і пригнула з парашутом, зайнялася скайдайвінгом разом із онукою та правнучкою. Цікавенько. Там зараз ми подивимося, як це все відбувалося. Вона стрибнула з парашутом, кожна, звісно, стрибала окремо. Вона з інструктором, її онучка і правнучка також стрибали окремо. Відео знімали лише її. Взагалі їй дуже сподобалось це все. Зараз буде коментар, що вона говорить з цього приводу. Тут я б хотів би, щоб зараз увімкнули звук. Далі буде, далі, коли буде звук. Ось. I'm excited. Very excited. Hi everybody. Захоплена мабуть. Та ми не почули, але глядачі наші почули. Щоб ти зрозуміла, що вона сказала, мені дуже сподобалось. Я хочу це повторити. Це було неперевершено, amazing і так далі. Я до чого веду? 94 роки бабусі, вона не побоялася цього і стрибнула. Так. А ти, можливо, пам'ятаєш чи ні? В квітні цього року житомирська бабуся теж щось подібне зробила в свої 87 років. Ну ось, друзі, тому вік – це не якась там преграда. Це не завадить зовсім нічого. Взагалі. Тобто, скільки б вам не було років, робіть безглузді вчинки, якщо вам це подобається. Такі новини. А ти знаєш, що я подумала? Можливо, і я в 94 роки стрибну. Можна і раніше, Олечка, можна і раніше. Не чекай 94 років. Я скажу так, робіть все, що ви задумали. Такі були новини станом на сьогодні. Завтра ми обов'язково з вами побачимось. Завтра буде новий день, новий місяць. Листопад. І все той самий Ігор Хлайн. І та сама неперевершена Ольга Топольницька для вас завтра підготують цікавенькі новини. Та поки що гарного вам дня, цікавого вечора, хорошого святкування. Побачимось. Побачимось.